більше вдаватися до хронології, але остання наша така загальна зустріч, яка була 1 грудня, ми всі були проінформовані про те, що на даній ділянці не буде жодних робіт, які пов'язані зі сміттям, жодні там преси, жодне обладнання не буде встановлено. Цей ангар буде використаний тільки виключно для обслуговування техніки Львівспецкомунтранс. Станом на сьогоднішній день ми всі бачимо, що ситуація трошки виглядає іншою. Я розумію для себе, що будь-які дії не можуть бути далі продовжуватися, оскільки немає закріпленої ділянки. Це раз. Друге, все ж таки є думка громади, яку потрібно враховувати. Люди чітко сказали ні до моменту ясності, ні до того моменту, допоки керівництво міста не донесе інформації, що буде, як воно буде відбуватися, який буде процес. І тоді, можливо, скажімо, думка може поміняється, може не поміняється. Не поміняється, але, думка так, громади не поміняється. Але допоки... Дайте я скажу. Доки ви нам будете вішати локшину на вуха. Дайте я скажу. Шановний пане депутат, хіба так можна? Особиста моя позиція. Думка громади є ні. Я чітко відстоюю інтереси громади. Все. Тому... Прошу? Що ви плануєте як депутат робити стандарт? Дивіться, зараз ми кожен член комісії, і тоді ми комісії будемо приймати далі рішення, які будуть наші подальші дії. Думку громади ви вже знаєте, ви знали її місяць тому. Тарас, однозначно, зараз ваші дії якісь, то треба зупинити, правильно? Однозначно. Тоді представники зараз є, таким чином буде зупинити. Зараз кожен скаже, виступи, добре, давайте після того. Давайте. Тарас Гуко.